Друзі, усім привіт! Зараз ми приїхали на ранкову прогулянку із нашим сьогоднішнім гостем, який, до речі, прийде не сам. Сергій Присяжний, більш відомий на прізвисько Сєня, фронтмен хмельницького рок-гурту «Моторола». Сергій прийшов у гурт одним із перших в досить юному віці. Спочатку був лише гітаристом, а у 2000 році став лідером та вокалістом команди. Стверджує, формули успіху не існує. Якщо ти маєш ціль реалізуватися як музикант, а не заробити на нову квартиру чи машину, у тебе обов'язково все вийде. Привіт, Сергій. Привіт. Як ваші справи? Все, шикарно. Як звати цю красу? Це Моніка. Моніка, скільки їй? Вже 6 років. Ого, вже доросла. Як вона у вас з'явилась? Поїхав в Київ, купив цуценя. Перед тим, значить, дуже часто звертав увагу на собак бездомних, умовно кажучи. Після чого дружина сказала, що краще купи собі щенка, бо ти вже задовбав ходити і всіх. Чухати, да. Але, в принципі, ситуація ніяк не змінилася, тобто продовжую підгодовувати собак на вулиці. Але при тому він з'явився стимул рано вставати, вигулювати. Собака має вагу 40 кілограм, вона доволі моцна. І дружина, і мала, її просто не втримають. А хто годує? Я бігаю в магазин, купую корм і, відповідно, Мася, іди сюди, собака. Відповідно, я і годую. Так само і мию лапи, коли на вулиці не така класна погода, як зараз. Тобто Моніка повністю на вас, так? Ну, да. А які в неї є цікаві звички? В неї цікаві звички. Значить, незалежно від того, скільки нас не було вдома, там, годину, дві години, добу, вона зустрічає так, що про це знає весь під'їзд, тому що вона кричить, реально вона співає, вона хапає щось із взуття, виносить подарунок, при тому, що це може бути я, це може бути дружина, це можуть бути гості. Тобто вона всіх любить, всіх сприймає, всіх на світі любить вона. А якусь шкоду вдома Моніка робить? На жаль, перші півтора роки її зростання, то це були адські взагалі роки, тому що вона з'їла, при тому, що зразу обирає найкоштовніше, з'їла взуття зимове, дружини, моє погризло. Ну, коротше, поїла дуже багато чого після того, як вона трішечки підросла, ми зробили в хаті ремонт. Тому, був що... стимул, так? Да. Вона трішечки заспокоїлася, але останнім часом вона від стіни зробила таку дзюрку. Вона собі риє там. Коли хтось запитує, що я її якось там навчаю, дресирую, абсолютно ні, тому що я собі придбав собаку не для того, щоб мучити. Вона, в принципі, від життя отримує все, що потрібно, все, що їй потрібно, і все, що вона хоче. Я намагаюся створити для неї всі класні умови. А як ваша донька відреагувала на те, що ви принесли собаку? Така маленька прикольна штука біла в хаті. Це я привіз. Отака була цуценя. Це зараз вона така танк вже. Вона її мучила? Ні. Та куди там таке янголятко? Просто очі настільки глибокі і зіниці вони такі великі, що не видно яблук. І ти просто ти не можеш нічого поганого зробити в цій істоті. В неї за паспортом ім'я справжній Angel Smile. Отак. А чого ти? Ну так, в клубі їй дали таку назву. А в дитинстві батьки дозволяли вам заводити домашніх тварин? Так, да, в мене були всякі там балонки, всякі там дворняшки, різні всякі собаки такі були, так. Да. Вже в дорослому віці, десь в році так 99-2000-му, мені подарували далматінку, діти. Класна була собака, але вона жила в моїх батьків. А що вам взагалі запам'ятали з вашого дитинства найбільше? З дитинства найбільше? Військова частина, в якій служив мій батя, яку потім перевели сюди, в цей полк.
спецпризначенні. Це колишня частина військового, в якій проходив службу мій батя і мій старший брат. І фактично все моє дитинство проходило на території військової частини. Батя був парашутистом і, відповідно, виїзди на прыжки були в нас, і навчання різні, запасний район був в лісі, ми туди їздили. Влітку всі цивільні діти їздили в табори, а ми, діти військових, їздили в військові табори, так звані. А як все ж так склалося, що ви вирішили займатися музикою? Я нічого не вирішив, воно якось само по собі пішло. Я займався спортом дуже серйозно в дитинстві, і паралельно мені було цікаво вивчати музичний, ну, вокальний інструментальний ансамбль, який був колись. Встановилися вже, так? Стали, так. Колись був, ну, при частині, і якось так паралельно. Тут спорт, тут музика, але з часом все ж таки музики стало більше. А як батьки відреагували на це? Ну, батя в мене, в принципі, музичний. Він сам грав на баяні все життя, співав дуже гарно. І коли я ще був солдатом, ну, молодим бійцем, то в них був колектив, яким вони їздили, там, гастролювали по районах. От. І я так думаю, що здатність до музицювання в мене від батька. Все ж таки. Да. Тому, коли стало зрозуміло, що з мене нічого путєвого не вийде, окрім музиканта, то змірилися, тому що, ну, для них це не була несподіванка. А яку музику ви слухаєте щодня? Вона відрізняється від тієї, яку ви виконуєте? Останнім часом музику слухаю тільки в автомобілі. Це ні в якому разі, на жаль, не радіо, тому що радіо останнім часом слухати просто не можу. Через мільйон реклами дурацької і, ну, от якось, ну, вже не можу слухати. А періодично, як старовір, маргінал, записую компакт-диски, і в мене там ченджер стоїть на 6 дисків. Я туди закидаю йому в топку щось те, що я буду слухати. Ну, останнім часом це крайній альбом Jamiroquai. Потім я зараз по номерам зараз згадаю. Так, другим номером останній альбом Лені Кравіц. Далі в нас іде молода команда, по-моєму, з Данії. Там же Джордж Майкл, там же в мене Кріс Рі. Тобто такий музон, який не напрягає, який в дорозі дуже такий класний. До інтерв'ю я дещо помітила. Про вас пишуть багато, але переважно як про лідера гурту, музиканта. А от про особисте мало інформації. Чому так? Ну, може, я не так охотно ділюся. Може, просто я не вважаю це за потрібним, скажімо так, розкриватися. А може, зараз це не є модним. Дуже часто от на фоні війни російсько-української, да, дуже багато уваги в політичному плані до музикантів, до артистів. Хоча люди добрі, це популізм, тому що, ну, вони не можуть бути експертами в цих питаннях. Це дуже серйозні питання. І коли там злапали того самого Ванечку Дорна і запитали його, а він, ну, тупе мале, ну, він дуже гарну музику пише, але, ну, в таких питаннях, ну, що ви його підчіпляєте? І він такого наліпив там. Фактично зруйнувавши собі в Україні кар'єру, і декілька років його не кличуть виступати. Тобто це такі дуже тонкі питання. Тобто ви маєте на увазі, що, можливо, через цю ситуацію так просто як про музиканта, як особистість мало цікавляться? Я вважаю, що не варто звертати увагу, навіть придавати стільки значення думці виконавця. Він не є експертом, він просто розкручена особистість. І от на цьому, я вважаю, спекулюють. Тому от такі моменти в мене самого відбувають охоту розкриватися. А нам просто цікаво хоча б трішечки дізнатися про вашу сім'ю. Там, зокрема, про доньку. Вона так само творча особистість, як ви? Вона абсолютно творча особистість, але до музики немає жодного відношення. Вона в мене художник. Художник, да, вона малює, вона, ну, я би навіть сказав, не просто художник, а художник такий, креативний художник, тому що вона зараз знаходиться в такому пошуку, тому що в неї, ну, купа різних форм творчості, при тому, що вона експериментує
ну, різні абсолютно. То вона стікери якісь малює, то в неї така техніка, то інша. То, ну, тобто вона постійно що шукає, але в неї вже дуже багато робіт, які от буквально нещодавно навіть там десь в школі був ярмарок, вона продає вже свої роботи. Одружені багато років, так? Як ви вважаєте, що потрібно для міцної сім'ї? Ну, для міцної сім'ї, перш за все, треба дуже серйозно підходити до питання створення сім'ї. Ну, треба розбиратися в людині і розуміти, чи тобі підходить ця людина чи ні. Тому що потім з цим жити, і люди не стоять на місці, вони розвиваються, вони змінюються. Ніякі поради я не можу дати, тому що, ну, кожного по-своєму, по-різному, да. В нас взагалі ситуація, ми одружені, зараз я вам скажу, умовно кажучи, 15 років. Хоча разом ми познайомилися в 95-му році. Почали зустрічатися. Тобто ми разом 20, рахуйте, 3 роки, хоча з яких ми одружені всього 15. Тобто ми довго зустрічалися. Ми, в принципі, так би і жили, так би мовити, таким цивільним браком, але, ну, в якийсь момент прийшли до висновку, що треба все ж таки офіційно зареєструвати наші стосунки. Сергій, що вам потрібно для щастя? Хоча б один концерт на тиждень. Реально, я оживаю, коли мобілізую свої сили. От я відповідальний, я такий сконцентрований, власне, напередодні виступу. Більше того, я змінююся навіть в характері, мене краще не чіпати, не дзвонити мені, не доручати ніяких паралельних справ, тому що я мушу тут, ну, все контролювати, і мене не можна відволікати від цієї справи. І вже тоді, коли сам концерт прийшов, я відчуваю оце от, то, що називають щастям. На хімічному рівні це може бути просто перекачений адреналіном, після чого дуже важко заспокоїтися, але от такі речі вони надають моєму життю сенс, якщо він існує взагалі. Но отак от підсвідомо, да, то от мені заради цього хочеться жити. Я в одному з інтерв'ю вашому читала, що ви сказали, коли у вас немає довго виступів, то у вас починається ломка. Да, абсолютно правильно. Якщо довго виступ, от зараз у нас буде місяць без гастролів, ми сідаємо в студію, і от мені буде не вистачати, мені буде важко. А чи маєте ще якісь залежності, окрім музики? Ні. Ну, ні. Є певні такі, ну, типу, здорові залежності, да? Закладені в генетично, скажімо так. От. Я залежний від позитивних емоцій, якщо можна так сказати. Тобто мені треба, щоб я виходив на вулицю і бачив гарних собак, гарних людей, спілкувався з розумними людьми. Тобто я от від цього залежний. Тобто, якщо цього немає, ну, може, я від того підпитуюсь, але якщо того немає, ну, в мене починається депресія, як в нормальної людини. У мене є ще одне запитання. Яким, на вашу думку, має бути сучасний рок-виконавець чи просто виконавець, щоб ним захоплювались мільйони? Я думаю, він має бути змістовний, він має бути, в ньому має бути все гармонійне. Він має бути симпатичний, він має бути не тупий, він має бути цікавим в плані авторства, він має бути наповненим якимось матеріалом. Тобто він має внести в собі те, що може зацікавити якомога більше людей. Таким має бути. Він, ну, незалежно від стилю, незалежно від того, там, матюкається чи не матюкається, неважливо. Тобто він має в собі нести змістовність. До речі, в нас є унікальна можливість потрапити на репетицію до концерту, яку ми проведемо сьогодні з академічним ансамблем «Козаки Поділля». От, я думаю, що буде цікаво. Круто, ми обов'язково прийдемо. Світ врятує.
Зараз ми знаходимося на репетиції гурту «Моторола» разом із ансамблем «Козаки Поділля». Давайте подивимось, як проходить підготовка до спільного виступу. Як пройшла репетиція? Традиційно класно. Мені подобається репетувати з професіоналами. Скільки взагалі часу зазвичай займає репетиція перед виступом? Небагато. Насправді ми вже до, скажімо так, до спільних репетицій підходимо підготовлені. Тобто я так здогадуюся, що козаки протягом там місяця-двох грають то кожен день. Ну і в нас програма ця, яку ми граємо разом з козаками, така вже вкатана, ми її граємо вже, ну так, добрих років з 5. Так. А ви вперше виступили з цією програмою на фестивалі «Республіка», так? Так? Як взагалі з'явилась така ідея? Бо це було досить неочікувано і оригінально. Це дійсно оригінально, дійсно це незвично для українського музичного ринку, тому що, як я вже не раз підкреслював, що спільні виступи рок-гуртів з симфонічними оркестрами є в кожній області. Це вже не здивує. Звичайно, так. А от співпраця з народним колективом, саме рок-колективу з народним, ну, я принаймні не можу назвати якихось таких успішних проєктів на Україні. Може десь є, але ну, якщо вони є, то вони поодинокі, тобто це не є масовим. Ідея була дуже давно, але, на жаль, на рівні ідеї воно існувало ну, роками. Реально роками, тому що ну, ідея класна, але коли починаєш думати про реалізацію, натикаєшся на безліч технічних моментів. Чому? Тому що дуже серйозно відрізняється рок-колектив від народного оркестру по динаміці звучання. І нам ми витратили багато часу для того, щоб якось піти на якийсь певний компроміс по звучанню. Чому? Тому що ми лупашимо там на всю, а в них воно академічне, більш камерне. І відповідно, коли ми починаємо грати, то ні ансамблю, ні хору, нікого не чутно, тому що ми фігачимо наповну. А чим гурт «Моторола» планує ще у майбутньому дивувати своїх шанувальників? Чим дивувати в подальшому будемо? Ну, чесно кажучи, навряд чи, ну, якщо говорити про оригінальну «Моторолу», навряд чи це буде якась дуетна або співпраця ще з якимось колективом, тому що вже отак. От. А от, власне, те, що ми показували сьогодні, це трішечки відходить від, скажімо так, стандартного розуміння групи «Моторола». Це в нас все ж таки так званий бісайд-проект, який ми зробили спеціально для того, щоб, скажімо так, ладно, відверто скажу. Це ми зробили експортний варіант української музики для того, щоб мати можливість виступати для українців за кордоном. І це абсолютно свята правда, тому що оригінальний матеріал українців, які покинули нашу, ну, терени нашої країни, їх там дуже багато, і вони, в них є така певна ностальгія за класичною музикою українською, традиційною, точніше сказати, традиційну українську музику. Це і музика, скажімо, авторів там 70-х, 60-х років, це і народна музика. І от, власне, в нашому розумінні сучасному, в нашому аранжуванні цьому роковому, воно сприймається дуже класно. От в нас от існує на сьогоднішній день дві повноцінних паралельно існуючих програми – це «Чумаки» і «Моторола». І от, власне, сьогодні ми були присутні на репетиції, власне, «Чумаків» з «Козаками Поділля». А вже, знову ж таки, повертаючись до планів на майбутнє, дуже хочеться в наступному році, все ж таки, ми будемо святкувати 25-річчя колективу, на секундочку, да. І є в нас така думка зробити програму наших класичних пісень «Мотороли», це і там і «Восьмий колір», і «Моя вода», і «Аеліта», але з симфонічним оркестром, і, власне, проїхатись Україною, так? Да, Україною з гастролями, от, власне, таким складом. Ну, це все ж таки, да, ювілейна програма. На що вам допомагає налаштуватися перед виступом? Сказати, що це 50 грам коньяку, це банально.
Дуже часто, ну, останнім часом, немає навіть потреби налаштовуватися, тому що тільки відчуття того, що ти займаєшся справою, яка тобі дуже подобається, справа, яку ти розумієш, і справа, якій ти присвятив все своє життя, а ще за це їх платять гроші, то, повірте, налаштовуватися не треба. Постійно готовий до бою, як то кажуть. А мені цікаво, у вас великий сценічний досвід, так? А от зараз, перед виступом, коли ви виходите на сцену, у вас бувають хвилювання? Звичайно, завжди. Бувають, так? Конечно. Незважаючи на те, що ви вже давним-давно на сцені? Це є ознакою того, що те, чим ми займаємося, воно нам максимально пасує. Тому що, як мій батько казав, я боюся того моменту, коли я підійду до рампи літака, і мені буде пофіг. Як, ну, стрибати чи ні, от цей момент я боюсь. Чому? Тому що людина, відчуваючи хвилювання перед там, якимось там кроком, да, в ній включаються якісь потаємні ресурси і інстинкти, знову ж таки, що дозволяє людині бути яскравою, цікавою і змістовною. Дуже часто запитують, а що вас надихає писати пісню? В нашому випадку ми пишемо пісні, ну, створюємо взагалі новий якийсь там матеріал, не тому, що це треба для чогось або для когось, там, або до якоїсь дати, або там прийшов час, ні. Це все створюється тому, що ми не можемо це зупинити. Тобто воно незалежно від нашого бажання, ми цим не керуємо. Більшість артистів забубоні. Ви вірите в такі штуки, прикмети, не знаю, може у вас якісь ритуали? Як нічого немає. Нічого? Не-а. Ви таке не вірите? Ні-а. Після концерту ви заряджаєтесь чи навпаки втрачаєте енергію? Чи після концерту існує така проблема. Ми перекачені адреналіном за час спілкування, тому що, ну, у нас, як правило, сольні програми, вони десь близько 2-2,5 годин тривають. І за цей час, да, ти купаєшся в тому адреналіні настільки кайфово. І після того дуже важко приходити до тями, бо тебе рве далі, і ти хочеш гей-гей до ранку десь ганяти. І треба розуміти, що, ну, артисту, музиканту дуже важко повертатися в звичайне життя. Як ви поновлюєте енергію? Ну, коли взагалі вкрай, ну, тобто 2-3 підряд концерти, то я тікаю з міста, виїжджаю десь за місто, бажано з собакою своєю, і просто намагаюся побути якийсь певний час сам. Я відчуваю, що я від цього акумулююсь. Хочу поговорити про X-Factor. Чому ви вирішили взяти в ньому? Ми не вирішили, нам позвонили і нас попросили. Попросили, так? А які взагалі враження залишили? Ну, класні. Ну, ми пройшли, коли кастинг перший, і вже потрапили на табори. Ну, це було, звичайно, дуже класно через те, що 250 номінантів в одну купу збили, і ми спілкувалися протягом 3-4 днів. Ну, це було весело. І це було, ну, це нові знайомства. Ми де з ким підтримуємо стосунки зараз. По-перше, досвід, а по-друге, це така концентрація працюючих сценічних функціонерів, скажімо так, як можна назвати якийсь форум чи симпозіум. X-Factor – це перш за все харізма, це характер, це якась родзинка. Да? А вона може бути і в дитини, яка взагалі співати не вміє, але може вийти і так себе подати, що ті всі 4 зірки впадуть там. От. А є такі, що, ну, виходять, ну, супер успішний, більш-менш там комерційний проєкт, який об'їхав вже вдоль і поперек всю Україну, виходить туди, а показати нема що. І це реально, це видно. Колись хтось сказав, що X-Factor – це шанс навіть стати ближче до глядачів, так? Тому що ж не кожен може мати можливість ходити на концерти постійно. Звичайно, звичайно, так. Да, да. При тому, що, ну, ми знаємо, що, ну, досвід нам показує, що для того, щоб донести свій матеріал до слухача-глядача, треба, ну, вкласти певну якусь суму грошей в те. А в нас вийшло, ну, і в принципі, в тих, хто користується такими проектами, дуже часто виходить так, що безкоштовно це відбувається, це радує, тому що останнім часом так важко даються ті копійки. Це точно. Сергій, я вам дякую за розмову і бажаю, щоб натхнення ніколи вас не покидало. Дякую вам. Дякую.